Червона рута від Донецька до Верховини. Фотовиставку під такою неординарною назвою репрезентував відомий журналіст, наш краянин Роман Островський в обласному краєзнавчому музеї. Що відображає світлини у сюжеті? 50 років тому Роман Островський зробив свою першу фотографію. Відтоді це стало його не лише захопленням, а й професією. Він працював на Чернівецькому телебаченні, Чортківському радіо. До слова, також був кореспондентом на ТТБ. Роман Островський особисто знав композитора, світлини, які привіз до Тернополя, рідкісні та цікаві. На них Назарій Яремчук, Володимир Івасюк, Софія Ротару. Автор каже, хотів ще раз довести, що українська пісня – початок, який поклали ці легендарні артисти, об'єднує українців від Донецька до Верховини. Я вирішив, що люди, щоб це бачили, знали. На ті фотографії, які в мене були вдома, просто у плівках, перевели ми їх в цифру, зробили фотографії, і тако, що виставка пішла. І не просто вона пішла, а цікаво для мене тим, що мені хотілося, щоб ця фотографія, люди їх побачили. І ми почали з того, що поїзд їде у фільмі «Червона рута», їде поїзд, трафарет на ньому написано «Донецьк-Верховина». А в Донецьку Верховині ніколи поїздів не було. Це просто я собі так подумав, як цікаво було задумано, значить, об'єднати схід і захід разом. І кінчилось тим, що дійсно тоді, в 71-му році, це у фільмі старалися це показати, зробити. Експонувалася виставка у квітні з Верховини. Її вже побачили у багатьох містах України. Також Роман Островський хоче написати книгу спогадів про події, свідком яких був, і про людей, з якими звела доля. Матеріалу, каже, достатньо. А завершиться мандрівка «Світлина День Незалежності» на Донеччині.